Привіт, друзі! Сьогодні у мене з вами незвичайна робота. Будемо втілювати три ідеї для шкільних ланчів. Цю підказочку мені зробив мій товар з Ютубу, блогер з Тернопільщини Андріан Войтюк. Йому лише 14 чи 15 років, він ходить школою, тому ця тема йому близька. Але шкільні ланчі можуть бути так само актуальними, як для студентів, студентські ланчі, як для працівників офісу. І дві ідеї втілюватиму я, а одну Андріан. Таким чином у нас буде колаборація. Перше, що я вам покажу, це моя ідея, точніше я її піддивився в інтернеті, це авокадний діпсоус. Діпсоус – це той соус, яким не намазують, а в який вмачають. Отже, на сцені авокадо. Колись екзотичний плід, але за останні роки українці до нього звикли. Подивіться, як правильно обирати авокадо в магазині. При купівлі авокадо треба звертати увагу не на колір, однаково якого він зеленого, чорного чи коричневого кольору, а на його твердість. Він не має бути надто твердим, але твердий авокадо він може достигнути, дозріти вдома за 3-4 дні. А от якщо він буде занадто м'яким, то це поганий авокадо, його не треба брати. Ось це нормальний. Він і не твердий, і не м'який. Бачите, як палець гинається? Нормально. От саме цей авокадо я і куплю. Я пропоную саме з нього зробити соус діп, тобто дуже густий для вмочування у нього будь-чого. Звідси і назва «діп» з англійської перекладається як «вмочання» – коротке занурення у рідину. Як же зробити такий діп-соус із авокадо? Просто і швидко. Авокадо акуратно обчистіть, видаліть кісточку та наріжте кубиками. 2-3 зубчика часнику обчистіть та трішки подрібніть. Пів пучка кінзи помити, висушіть, стебла видаліть, а зелень дрібно посічіть. Усе покладіть до блендера і подрібніть. До подрібнених авокадо і зелені влийте 150 грамів йогурту без домішок. Потім додайте сік одного лайму. Далі додайте 5 столових ложок оливкової олії та 2 натурального оцту. Наприкінці додайте пів чайної ложки солі та цілу свіжозмеленого чорного перцю. Лайм, до речі, можна замінити на лимон. Також не помилитися, якщо замість кінзи візьмете петрушку, кріп або м'яту. Ну а зараз я надаю слово Андріану Войтюку. Що він підготував, це таємниця. Від себе додам, підписуйтеся на YouTube канал Андріана, посилання внизу цього відео. Привіт усім підписникам смачної країни. І зараз я хочу разом з вами приготувати смачний сендвіч, який ви зможете взяти до школи або ж на роботу. Для сендвічу нам знадобиться куряче філе, яке приготовлене на грилі зі спеціями. Також потрібен сир, листя салату та помідора, тостерний хліб та соус карі. Хліб можна підсмажити на сковорідці гриль. Хліб я помащу соусом карі. Для початку я додаю листя салату. Курячу грудинку я розріжу навпіл та покладу на сендвіч. Кладемо зверху курочку, також сир. Ріжу нашу помідорку. Та кладу на наш сендвіч. Зверху кладу ломтик хліба. І ось такий сендвіч у нас вийшов. Ось такий у мене вийшов сендвіч. Він дійсно дуже смачний. Так що спробуйте! Дякую, Андріане, це дуже цікаво. Ну а тепер моя ідея номер 3. Вона називається «Роли із крабовими паличками».
Для приготування таких ролів нам знадобиться лаваш, м'який плавлений сир, огірок, варене яйце і, звичайно, крабові палички. Спочатку намазуємо лаваш плавленим сиром. Потім викладаємо доріжку з крабових паличок. Огірок наріжте тонкою соломкою і довільно викладіть всередині лаваша. Далі поріжте на скибочки варене яйце, викладіть на лаваш. Залишилося згорнути лаваш у рулет. Краще дати постояти кілька годин, наприклад, у холодильнику з вечора до ранку. Залишилося рол порізати, скласти у зручну тару і чудовий шкільний ланч готовий. Дякую усім, хто був з нами. Не забудьте підписатися на мій канал «Смачна країна», на канал Андрія Новойтюка. І взагалі любіть українську кухню, поважайте один одного і не нехтуйте своїми ідеями. Можливо, щось цікавеньке виникне і у вас. До побачення, хай щастить, бувайте здорові. Адріане, привіт! Вітання усім твоїм підписникам! Тепер моя черга ідея ланчу для школярів. Вона називається романтично – ароматна брускета. Для цього нам знадобиться найголовніший інгредієнт – це чіабата. Спочатку розберемося з термінами. Брускета – це поширена в Італії закуска, яку подають на початку трапези. Назва страви походить від італійського слова «брускер», яке в перекладі означає «смажене на вугіллі». Найкраще для брускети підходить чіабатта. Джеймі Олівер радить – поріжте чіабатту на скибочки завдовжки 2 см. Викладіть у деко і скропіть оливковою олією. Вкиньте гілочки розмарину і швидко вичавіть 5 неочищених зубчиків часничку. Додайте по добрій щіпці солі, перцю та насіння фенхелю. Все змішайте і обкачайте скибочки у спеціях. Поставте деко на середній рівень в духовку і запікайте приблизно чверть години при температурі 180 градусів. За цей час ваша брускета має бути вже рум'яною і хрусткою. Вийміть її з духовки і дайте трошки охолонути. Сподіваюся, друзі, вам сподобався мій варіант шкільного ланчу. Якщо так, то, будь ласка, підписуйтеся на мій канал «Смачна країна», ну і, звичайно ж, підтримуйте вашого кумира Андріана Войтюка. До побачення!